Ми займаємося розмінуванням сільськогосподарських угідь. Стало набагато більше роботи і набагато небезпечніше. Великі складнощі з тим, що на полі піднялася висока трава, потрібно приділяти увагу більш ретельно, більш точно. Дуже багато ловушок, треба завжди бути уважним. Воно може чекати тебе там, де ти не будеш. Шоста. Було під травою. Сьогодні ми відпрацювали реактивний боєприпас від урагана та дві міни протитанкові ТМ-62 Петрів. Приготуватися. Підключаємо мережу. Плюс. Мережа підключена. Задню позицію зайняв звільний сигнал. Готовий. Готовий. Слава Україні! Вогонь! Героям слава! Підрив! Работаємо! Робота пройшла успішно. Я задоволений. Всі хлопці справилися з бойовою задачею. Краща бойова команда. З ними я не боюся. І вогонь, і воду. На сьогодні ми закінчили роботи. Сьогодні відпочиваємо. Завтра продовжимо далі. Всім бажаємо перемоги, мирного неба, чистої землі під ногами. Це буде Україна.